ніж вони. Вони думають, що вони одні проти цієї банди. А що всі решта вже подалися. А так вони бачать, що ми разом, що є цей Майдан. Тому, товариство, боремося за правду, тримаємось тут. Я вам ще раз дуже дякую, що ви тут є. Ви тут спільно. Тому що тоді бачиш.